Туреччина запроваджує податок на безпеку для туристів з 1 січня. Його вартість становитиме 1,5 євро. Гроші стягуватимуть на летовищах одразу після прибуття. Про це повідомляє Асоціація туристичних агенцій Туреччини. Відомо, що спочатку головне управління державних аеропортів країни планувало брати по 3 євро з людини. Однак, за пропозицією Асоціації турагентств, суму збору зменшили до 1,5 євро.